нас сьогодні 3 з 3, але це буде дуже кривий корк, який ми будемо падати. І тут нічого не чути, коротше, бо ми прямо на трасі стоїмо. От. Все чути. Так, да, може і чути, я не знаю. Кардачі. Кардачі там, якщо кому треба телефончик. І ми 3 з 3. Змагання по кривіший фейл буде. Так, да, голосуйте. Я голосувалку кину, в кого кривіший, ні, в кого найкращий фейл. От, найкращий фейл. Заєбісь. Заходити не буду. Я чисто. Жди лошара. Давай, в мене з'явилася енергія, я щось на тричі. Ірок на райончики. Ты последний давай. Коментарі. Трейн такорк, бо ніхуя то не буде. Все, вирубай.